Реквизит студии немного поменялся. Как вы заметили, на столе у нас появились афиши, появился вот такой вот интересный реквизит. Возможно, даже это персонажи, потому что у нас в студии вечный двигатель театрального искусства города Запорожья, представители кукольного театра. Доброе утро, девушки. Доброго ранку. Доброго ранку. І Діма взагалі не, власне, не дарма так їх назвав, тому що, як ми вже з'ясували поза кадром, це єдиний театр, у якого сезон влітку не закривається. І сьогодні зранку до нас завітали режисер Марічка Власова та актриси Світлана Вултова та Надія Лубенець. І сьогоднішня наша зустріч не випадкова. Будемо ставити спектакль «Гензель і Гретель». І я так розумію, що деякі із персонажів цього спектаклю нині у нас у студії. Так. Розповідайте, чому ви вирішили поставити саме цю історію? Ну, дуже хотілося, власне, поставити братів Грім. Це була, якби, мрія така мого дитинства. І тому що брати Грім, вони в нас асоціюються трошки з якимись такими страшними історіями. Німецький романтизм, він так, такий так, страшний. Так, німецький романтизм. От, і мене надихало те, що... Колись в дитинстві, коли ми всі дружно сиділи під ковдрою і нам розповідали, що у темному-темному лісі темне-темне щось там візьме тебе і схопить, і ти так боїшся, от, але тобі насправді страшенно подобається. От, і хотілося поставити якусь таку історію у нас у театрі «Ляльок». Тому було обрано «Брати Грім» і «Гензель та Гретель». Я тепер, Марічка, боюсь спитати, а наступного сезону, може, ви ще і неадаптованого Андерсена поставите? Ну, ви розумієте, справа в тому, що... Червоні черевички, наприклад. Ви розумієте, справа в тому, що, наприклад, коли ви бачили у театрі «Бабу Ягу, костяную ногу»? В дитинстві, мабуть. Ну, але ви бачили в неї костяну ногу? То ви все ж таки натякаєте, що це мова метафор. Так, це мова метафор. Тобто, що таке оцей пряниковий будиночок, який ми побачимо на сцені? Це якась мрія, яка потім виявляється не такою привабливою насправді. Вочевидь, не такою. І це метафора. У нас у виставі, в принципі, якби страшного насправді немає нічого. Наша відьма прекрасна, красива, вона відьма-метелик, в її оточенні чорні, темні метелики, і це під казкову музику все відбувається. Що вона у вас така прекрасна? Нащо вона малих дітей до себе приваблює крихтами? Нравляться їй діти. Ну, такі от у неї. Справа в тому, що наша відьма, в неї, якби, їй дуже сумно, в неї є така забавка. Вона, звичайно, не їсть дітей, вона просто перетворює їх на пряники. А потім уже їсть. Ну, вона їм погрожує, але ні. Ну, на сцені ні, а там воно... Вона ж метелик, вона не їсть вуглеводи. Так. Дівчата, розкажіть про своїх персонажів. Чим, власне, ви займаєтеся в цій виставі? В цій виставі, ну, особисто я граю Гретель, дівчинку. Це така сучасна Герміона, можна так. Ну, я її так... Я не так читала Гаррі Поттера. Ну, я гадаю, що всі телеглядачі зрозуміють. От... Ну, і не тільки Гензель, і не тільки Гретель в цій виставі. Ми, так сталося, що у виставі задіяно три актори, тому всі ляльки, всі декорації ми самі встановлюємо, самі ними розпоряджуємося. Я, зрештою, до чого вела, ми вже зрозуміли, що сама відьма не відповідає оригіналу «Братів Грім». Мабуть, що і Гензель, і Гретель також дещо відмінні від перших джерела. Щодо Гензеля і Гретеля я б так не сказала. Вони, вони класичні. Так, вони класичні, але вони адаптовані під сучасність. Ну, тобто всі діти... Зі смартфонами. Ні, ні. Поки що без. А, і виходять із лісу за GPS-ом. Ну, тоді б не було, власне, казки. Справа в тому, що п'єса справді відбулося певне осучаснення. Наприклад, я подумала, що наразі це зовсім не актуально, жодна адекватна мама не подумає завести дітей у ліс. От, і... Ви, я бачу, не дивитеся надзвичайні новини. Ми просто новості смотримо регулярно. Там таких історій дуже багато. Ми якби говоримо про якісь адекватні речі,
речі. І взагалі у, ну, якби у цій виставі надзавдання – це те, що скарби, які знаходять Гензель та Гретель, це сімейні цінності. Отже, що відбувається? Тато з мамою посварилися. І мама просто ляпнула дурницю з пересердя, тому що вона була втомлена. І, ну, ляпнула дурницю. Це почув маленький хлопчик. От, вирішив, що мама його більше не любить. І підбиває сестру піти з дому. Досить сучасна проблема. Буває, да, тобто, от, вистава більшою мірою для батьків. Ну, ви розумієте, що з дитиною до театру приходять і батьки. От, і мені хотілося створити матеріал, який би був би цікавий. Соціальні проблеми, пані. Так, який би був би цікавий, і дати батькам якийсь ґрунт для обговорення потім. Що можна пояснити дитині, що вона не несе відповідальність за якісь дорослі проблеми. Діти часто вирішують, що якщо в батьків щось не лагодиться, то вони в цьому винні. От. І такий якби меседж батькам бути більш обережнішими зі словами. Я предлагаю услышать несколько, возможно, фраз, возможно, монолог из этой замечательной постановки и пригласить вновь всех, я так понимаю, на премьеру, которая состоится когда? 16-17. 16-17, это получается вот в эту субботу-воскресенье. Во сколько? Об 11. В 11 утра. Мы увидим? Мы можем увидеть что-то? Какой-то отрывочек? Ну, я дальше краще с пряником. Мы хотели познайомити трішки с пряниковыми чоловічками. Ой, есть... Да, давайте, если пряник появился в студии, знаете, как ружье. Пряниковым человечком так уж есть много страшных историй. Если это недолго, мы, я думаю, успеем. Поэтому давайте, я вот с этими пряничками буду, а вы с теми. Поехали. Що тут відбувається? Негайно припинити балачки, всім працювати. Арбайтен, арбайтен, арбайтен. Я тут арбайтен якраз, я тут ведучий. А я тут ведучий, ми тут працюємо. А я не розумію, що робить тут гусь. А це мій друг, його зовут Гага. Припинити, припинити балачки, працювати, працювати. О, господи, я не узнав одразу вас, Максим Валерійович. Валентинович, все, мы будем работать хорошо, еще в два раза. Помолчите! Не на цій оптимістичній ноті. Боже, навчите мене, потім дасте мені побратися. Я нагадую, що до нас завітали дівчата із Запорізького обласного театру «Ляльок», режисер Марічка Власова та актриса Світлана Волтова та Надія Лубинець. Бажаю вам вдалої прем'єри, ну а наша програма продовжується, як завжди, о цій годині гороскопом.